є дві версії. Напевно, вже всі це чули, я просто логічно, мені здається, стараюся про це розповісти. Америка говорить, або на Різдво 25 грудня, або через один день після інаугурації, пам'ятаєте, як Трамп казав, у нього дві версії. Він на мітингах казав, ще до інаугурації я досягну миру. Так. А другий раз казав, за один день після перемоги. І от варіант, або 25 грудня, або 21 січня. Але це не буде мир. Це буде угода про припинення вогню. Для чого вона потрібна? Для того, щоб почати переговори про умови припинення війни. А це вже проблема української дипломатії, кажуть американці. І я почасти з цим згоден. Перед тим, як сказати, чим це закінчиться, давайте нагадаємо ще один сигнал, який ми з вами, Олена, обговорювали, по-моєму, двічі на наших ефірах, за що я вам вдячний. І ми з вами були праві. З Банкової ще десь місяців півтора тому почало пахнути підготовкою до виборів. Я про це казав. Запустили штаб, профінансували його. Зараз велика активність в медіа, зараз велика активність СБУ, яка забороняє всім іншим з'являтися в телеграм-каналах і навіть клеїти за свої гроші будь-які бігборди. От просто, ну, зрозуміла підготовка до випаленого поля і одного величного лідера. Тут нічого нового для... Ну, я людина, яка починала ще політику з України без Кучми, тому для мене тут нічого нового немає. Що тоді? Що при Януковичі? Що зараз? Тактика одна. Всі, хто не згоден з найвеличнішим лідером і його найкращим правлінням, яке не має закінчитися, значить, будуть просувати. Тут все очевидно. А американська преса і британська преса починає про це вже відверто писати, що вибори, механізм виборів запускається. А тепер я вже, як людина, яка трошки побувала і в парламенті, і в правоохоронних органах, доповідаю. Згідно Конституції, після припинення воєнного стану, в 90 днів термін мають відбутися вибори. Ну так, да, там пишуть про 25 травня, тобто ми рахуємо, це п'ятий місяць в нас року. Я не знаю, як от вони рахують. Я відраховую або від кінця грудня, або від кінця січня. Плюс 90 днів. Ну, звичайно, можна ж говорити після закінчення воєнного стану. У нас воєнний стан 20 якогось числа січня, здається, продовжений по 20 якесь січня. Здається, по 25. Добавляєте до цього 3 місяці, 90 днів, і отримуєте 25 квітня. Якщо ми говоримо про грудень, тоді 25 березня. Ну, зрештою, це не принципово. Якщо дійсно вдасться припинити вогонь президенту Трампу і йому, його команді, якщо дійсно про це заявлять обидві сторони, та ще й дотримають цього, то через 90 днів ми отримаємо вибори. І от той, хто виграє президентські вибори, той і буде на переговорах визначати умови миру. Бо ще раз підкреслюю, от зараз може настати лише припинення вогню. А після того, як ми оберемо нового президента, він буде домовлятися про умови миру. І тут виникає два, з моєї точки зору, всього лише два варіанти. Стамбул або Мінськ. Пане Юрію, поки ми не відійшли та не дійшли до фіналу, я все ж таки, дозвольте, пограю за ту сторону, за яку б я ніколи в житті не хотіла грати. Угу. Незважаючи на те, що в російському... Адвокат Дьявола, ви сьогодні в червоному, все окей. Тобто я ще це маю відіграти і за паребрик. Незважаючи на те, що в Росії не найкраща ситуація, та і ми сьогодні цілий день сміялися, що з Мосфільму їм передають вже реквізит, техніку, там танки з 50-х років. І проблеми з економікою і так далі, але Путін не програє. От щоб не сталося, він зараз в наступі. Отут війська в Запорізькій області, він рухається Донецькою областю. Він ніколи не дійде до Києва, він ніколи не візьме Запоріжжя. Але це не означає, що він програє. І поки він йде, та, от в цьому наступі, це можна продавати як перемогу. Він чекає, що йому Трамп подзвонить першим. Він чекає, що він знову розкаже про ядерне озброєння.
А на хіба йому погоджуватись на припинення вогню? Бо так чи інакше маховик пропаганди закручений настільки, що він не зможе це на даний момент продати, що це велика перемога, цілі СВО виконані. Що, Авдіївка взята? Бахмут? Ні, вони ж не за цим прийшли. То мені завжди здається, що ми якось опускаємо цей момент, а чого Росія має на це погодитись? Дивіться, ви повторюєте насправді те, про що ми знову ж таки з вами говорили, що всі ці розмови про переговори з росіянами, які останнім часом запускалися в наш медіапростір, я казав, що це дуже цікава тема для аналізу, але проблема в тому, що я в це не вірю, бо Путін на це не збирається йти. І дійсно, при попередньому президенті Сполучених Штатів, власне, йому санкції, він до них вже призвичаєвся, знайшов, як їх обходити, м'яса вистачає, якщо не вистачає, то підвезуть північно-корейського, і т.д. і т.п. Да? Ми знаємо всі ці аргументи. Але тут є одна закавичка. Перше. По-перше, давайте зразу знімемо тему, яку ви сказали, як він це пояснить уракам. Та їм... Як хочуть, так і пояснить. Згідно їхніх соціологічних опитувань, 90% народу вважає, що СВО має бути закінчена тоді, коли прийме рішення Путін. Вони завжди раді погодитися із цим. Тут проблем у нього нема. Крим наш, Донбас наш, перешиєк між ним вільний, ми перемогли, а Україна взагалі поза НАТО, а значить наша. Перепрошую, що я зараз говорю так грубо, але, напевно, він і спілкується десь так. Тут прийшла республіканська партія. Одна з відмінностей республіканської партії від демократичної в Сполучених Штатах, тому що республіканці завжди за відкриття запасів нафти і газу і продажу їх на світових ринках. Демократи завжди за консервацію і ставку на сонячну енергію, там і інші альтернативні джерела. І Трамп, ймовірно, про це багато пишуть, повідомив Путіну. Ви тут щойно сказали про телефонний дзвінок, ніхто тепер не знає, був він, не був, а це яка різниця, там є кому говорити без танків. Він повідомив, що якщо ви не йдете на це, я відкриваю запаси і викидаю нафту, а значить ціна на нафту зменшиться, наприклад, на 20%. Саудівська Аравія останнім часом, десь вже місяців 3-4, також постійно анонсує збільшення видобутку. Те саме говорить Венесуела, Нігер і багато інших видобуваючих країн. Що це означає? На всякий випадок нагадаю. Загальна виручка від експорту нафти і газу Росії складає близько 150-170 мільярдів доларів в рік. Це тютілька в тютільку співпадає з бюджетом війни проти України. І якщо вона зменшується на 20-30%, то починає тріщати і війна, і російська економіка. І це серйозний аргумент. Не меншим аргументом є, бо це батіг, але у Трампа є і пряник. Трамп вважає себе спеціалістом по розмовам з диктаторами, тим більше, що він сам має, скажімо так, авторитарні замашки. Я завжди зараз кажу, що в Америці зараз серіал «Зоряні війни». Головна суперзірка, супернова Маск, там батько джедаїв Трамп. Можна там розподіляти купу ролей, але там точно немає персонажа на велосипеді з дерев'яною булавою, який їздить і каже, ви мені винні виконати план перемоги. Тобто серіал «Слуга народу» не вкладається в їхнє бачення. Але от поведінка з техноавторитарними імперіями, як в цих зоряних війнах, вкладається. І він вважає, дивись, каже, що ти хочеш, Путін? Насправді Путін хоче сісти за стіл, головний стіл планети, щоб його знов допустили до G7, до ще якоїсь халяри. Я давно-давно на початку війни казав, це війна не стільки проти України, як за відновлення російської або радянської імперії. Путін хоче стати царем Олександром, який на три монархії керував Європою у 19 столітті, або генсеком Сталіним, який керував Європою в 20 столітті. Це його мріє. І Трамп йому такий пряник готовий дати. Знову ж таки, подобається це нам чи не подобається? Мені це дуже не подобається. Бо це дуже дурно пахне для всього майбутнього світового порядку. Але от він йому каже, от батіг, і я ще не всі батаги знаю, ви знаєте. Американці, напевно, їх мають багато. А от пряник. Тому я допускаю, що Путін кивнув уже в ході телефонних розмов чи невідомих нам консультацій з людьми, яких ми підозрюємо в таких консультаціях.
Він уже кивнув головою на те, що він готовий на припинення вогню. Я відчуваю, що він не готовий до будь-яких переговорів із Зеленським. Це моє особисте відчуття. І оцей припинення вогню буде заплановано для того, щоб українці визначились, хто їхній президент. І це дійсно головний момент. Бо той, хто отримає знову посаду українського президента, буде, ну скажімо, битися за умови миру. Перше, чи визнає цей український президент окуповані території російськими? Якщо визнає, це Стамбул і катастрофа для європейського та, власне, світового порядку. Якщо сильна країна нападає на меншу і щось забирає, ще й оголошує своїм, і з цим погоджується, це катастрофа для порядку в всьому світі. Але в Стамбулі саме так і зробили. Чи погоджується з тим, що агресор може диктувати нам нашу дипломатію, членство в НАТО? Але ж там було не тільки про НАТО в Стамбулі. Там же заборонялися і розривалися всі досягнені оборонні угоди аж до розривання усіх поставок зброї з інших країн. Піде на це наступний президент чи ні? І третє питання. Скорочення ЗСУ до 80, там 50 або 80 тисяч і заборона зброї, яка б'є далі, ніж 40 кілометрів. Піде на це наш президент чи ні? Якщо піде от на ці всі три позиції, то це Стамбул. Це означає роззброєна Україна без союзників. Це значить, що ми перетворюємося в Білорусь, якої нема своєї армії, своїх союзників, своєї зброї, і її можна поглинути в будь-який момент, кому колись захочеться замість Білорусі назвати Білоруський або Мінський федеральний округ. Друга альтернатива. Є Мінськ. Я знаю, як багато на Мінську вже налили одіозно всякої шушери, але суть в тому, що в таких самих умовах український президент підписав мирні угоди, не визнавши жодного метра української землі російською, а визнавши їх тимчасово окупованими територіями. І це світова практика. І це перспектива їх повернення тоді, коли ми станемо сильнішими. Друга позиція. Ніяким чином не обмежений розвиток ЗСУ, і тому почалися ракетні програми, переозброєння, збільшення, ну і багато чого іншого. І третя позиція. Ми самі вирішували, з ким заключати оборонні союзи. Нам це не було обмежено. Це називався Мінськ. Я, звичайно, розумію, що ці аналогії не можуть бути 100%-ми, да? Бо зовсім інші умови, зовсім інша армія, зовсім інші міжнародні відносини. Але от у нас буде вибір між фактичною капітуляцією і відступом для того, щоб стати сильнішими. Якщо вже зовсім до кінця говорити, на жаль, мушу сказати, ми в стані Фінляндії, ми близькі, раніше, от ще місяць, і ми будемо в стані Фінляндії, яка героїчно билася з величезним агресивним Радянським Союзом, завалила російськими трупами всі свої ліси, але зрештою була переможена величезним, неспівставним противником. Фінський уряд виїхав до Москви, підписав капітуляцію і боявся повертатися додому. Знав, що там солдати і люди їх розстрозають. І чуваки в циліндрах писали телеграми командуючому Маннергеймом: зроби щось, бо треба якось закінчити. І Маннергейм виступив перед народом, взяв всю відповідальність за себе. Сказав: ви всі герої, а всі проблеми – це наші проблеми, мої і політики. У нас нема свого Маннергейма зараз. У нас є людина, яка хоче переобратися президентом і видати, що винен не він. Прекрасна історія, да? Двійне алібі. Байден рішуче не давав нам зброю, а Трамп рішуче заставляє зупинитися. А я тут при чому?
Та, то, знаєте, пане Юрію, я якраз хотіла сказати, що це замкнене коло, коли ви кажете, що дійсно Путін не хоче говорити з Зеленським, він хоче говорити, як йому здається, з рівним, це тільки Сполучені Штати Америки. Але вибори на зачищеному майданчику без вільних медіа, ну я маю на увазі не всі, звісно, в нас багато незалежних, але із марафоном та із неіснуючою конкуренцією, неіснуючими бордами, це фактично гра в одну калітку. Тобто, скоріш за все, якщо не буде занадто великих альтернатив типу Залужного, то перемагає президент Зеленський. І знову перед ним буде стояти той самий вибір, про який ви говорите. Але умовний голова Офісу президента Андрій Єрмак, він неодноразово говорив, отак от, не буде ніколи більше там жодного Мінську. Та їм здавалося, що це найгірший з варіантів, це правда, що отут на столі в них перемога. Вибач, що я перебив? Да. Бо вони не здатні досягнути Мінська. Вони здатні тільки завізувати Стамбул. От дивись, тут я дуже рідко погоджуюся з ними, але тут вони казали правду. Вони не здатні досягнути дипломатичної перемоги, коли Україна звільнила 2/3 окупованого Донбаса, в момент, коли вторглася регулярна російська армія, змогли створити антипутінський фронт, примусити його зупинитися і без жодних обмежень почати розвивати ЗСУ і оборонні союзи. Це була, ну я впевнений, що ця історія буде вивчатися в всіх дипломатичних школах світу. І про це говорять не я, говорю про Рахобот. Про це говорять, наприклад, Пристайка, який точно не про Рахобот. Про це міністр закордонних справ Зеленського, до речі, перший. Про це говорять іноземні лідери, які брали участь у Мінську. На жаль, наша команда Трускавецького розливу школи, да? Криворізьким юридичною освітою, не здатна досягти таких умов. Вони були здатні лише з бункера відправити Арахамію в Стамбул, де була парафована, ну, фактично капітуляція. Тому те, що в нас є шанс на зміну влади, означає шанс добитися кращих умов, ніж були в Стамбулі. Дай Бог, щоб кращих, ніж в Мінську. Я ж за. Я ж тільки за. Тепер на ваше питання. Чи дійсно це гра в одну калітку? Схоже, що так. Але, ну, знову ж таки, я старожил в політиці. При цьому, ну, хочу нагадати, що я ж жив не тільки на політичних олімпіях. Я в тюрмі жив в політиці, в армії жив в політиці. Але я старожив. Ви хочете сказати, що легше було виграти Ющенко? Умови для народного вибору тоді, доступ до телебачення, контроль голосування, ну, я маю з чесності голосування, бо там, я не знаю, фінансування, хіба тоді було легше? Чи ви хочете сказати, що по Януковичу було легше, коли опозиція виграла в парламенті 30 з лишком відсотків? Нагадаю, що зараз її там близько 10. А? Тому все залежатиме від українців. Да, я знаю гірший сценарій. Бо наш сірий кардинал переконує, що ніякого воєнного стану не треба скасовувати для виборів. Я боюсь, що зараз я зайду трошки в юридичні такі деталі, але швидко. Конституція України не забороняє вибори президента під час війни, воєнного стану. Вона забороняє вибори Верховної Ради під час воєнного стану. Ну так сталося, якось так написали. Але закон про особливий стан забороняє вибори президента. І от на Банковій носяться уже з проєктом документу. Як провести вибори під час воєнного стану? Щоб армію не розпускати і, як вони вважають, контролювати. Як кордон не відкривати, як вони вважають, цим контролювати величезну кількість людей і тих, що виїхали. Бо за них же можна проголосувати. Ну ти ж розумієш, що хтось знає, скільки виїхало, умовно кажучи, з Харківської області, то їх моментально приписують на дільницю психлікарні в Кривому Розі, і вони всі голосують чудесним чином, як це було при Кучмі, при Януковичу, при кому завгодно. Тобто, як мітинги не допускати? Як телебачення не скасовувати єдиний марафон? Зберегти воєнний стан. А як же тоді вибори? А давайте просто напишемо. Вибори президента під час воєнного стану забороняються. І давайте додамо в дужечках три слова. Крім періоду припинення вогню. Дужечки закриваються. 226 голосів. В першому читанні 226 голосів. В другому читанні підпис президента і поїхали. Да, такий варіант можливий. Але я по життю оптиміст.
в самі важкі часи я завжди був оптиміст. І коли до сцени Майдану залишалося Беркутам 100 метрів, і коли в тюрмі, і коли на війні, і все, і сьогодні я великий оптиміст. Якщо люди собі побачать альтернативу нинішній владі, вони її попри всі рогатки проведуть. Попри всі. Припинення вогню дасть можливість солдатам, офіцерам, громадянам, журналістам говорити те, про що навіть я не кажу. Трошки гальмую, все-таки війна. Ми дізнаємося цифру втрат. Ми згадаємо, чому почалася війна. Ми розкажемо, як вона йшла, і хто був героєм, а хто був мародером.